На Шепетівщині затримали молодиків, які вчинили розбій та пограбування. У Хмельницькому поменшало ялинок, які здають на утилізацію. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. В понеділок, 22 січня, українці почали отримувати повідомлення нібито від ДСНС з підозрілими посиланнями. У цих повідомленнях йдеться про план евакуації через начебто ворожий авіаудар та ураження першого енергоблоку Хмельницької АЕС. Аби переглянути план евакуації, просять перейти за підозрілим посиланням. Про це повідомили в ДСНС. Отже, офіційно повідомляємо, це робота кібершахраїв. ДСНС не здійснювала розсилку цих повідомлень, а переходити за посиланнями вкрай небезпечно, закликають надзвичайники. Рятувальники радять довіряти лише перевіреним джерелам. Вся актуальна інформація завжди розміщується на офіційному сайті та сторінках ДСНС у соціальних мережах. Будь-які інші повідомлення від імені ДСНС автоматично є фейковими. Двох захисників втратила Хмельниччина в боях з російським окупантом. Одному було 36, іншому виповнився 31 рік. Олег Рендюк мешкав у селі Святець на Теофіпольщині. Воїн був 88-го року народження, мав звання підполковника Збройних сил України. Отримавши офіцерське звання, з 2010 року присвятив себе Збройним силам України. З 2014 року приймав участь у боях на сході України. За проявлену мужність та стримування російської агресії був нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. З 2019 року захисник продовжив службу у Теофіпольському районному військовому комісаріаті на посаді заступника військового комісара. З минулого року його призначили першим заступником командира 10-ї гірсько-штурмової бригади. Олег Рендюк загинув 21 січня 2024 року під час виконання обов'язків військової служби. Про це повідомили у селищній раді Теофіполя. Ще одна звістка про втрату на фронті надійшла на Кам'янеччину. Захищаючи суверенітет України на Запоріжжі, загинув Юрій Гусаковський. Він мешкав у Кам'янці-Подільському, мав звання молодшого сержанта. Служив снайпером десантно-штурмових військ. Герою був 31 рік. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Низько схиляємо голову перед патріотизмом воїнів, які мужньо захищали рідну землю від окупанта та віддали найцінніше – своє життя за наше мирне небо, спокій та майбутнє України. На Шепетівщині затримали молодиків, які вчинили розбій та пограбування. Попередньо змовившись, троє мешканців Нетішина напали на перехожого на вулиці. Сильно побили його та відібрали особисті речі. За скоєне нападникам загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією. Як повідомили у поліції, Хмельниччини перехожого молодики побили настільки сильно, що чоловік втратив свідомість. Однак нападники не зважали на це та залишили його напризволяще серед вулиці. І на цьому не зупинилися. За кілька хвилин напали на ще одного перехожого, якого також побили та відібрали у нього смартфон. Отримавши інформацію від обох потерпілих, правоохоронці почали шукати грабіжників, особи яких їм вдалося оперативно встановити. Під підозру потрапили місцеві мешканці віком 19, 24 та 25 років. Їх затримали невдовзі після скоєння злочинів. Затриманим оголосили підозри та обирають міру запобіжного заходу. В обласному центрі роздають продуктові набори для малозабезпечених верств населення. Таку допомогу можуть отримати непрацюючі особи похилого віку та особи з інвалідністю. За умови, що вони зареєстровані в місті Хмельницький або в одному з 24 сіл і селищ, які входять до складу міської територіальної громади, а дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Про це повідомляють у міській раді. Відсьогодні, 22 січня, міський терцентр соціального обслуговування розпочав запис на отримання продуктового набору у 2024 році. Для зручності працівники терцентру пропонують проводити запис на отримання набору 2 способами. Завітавши особисто до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги 7А або онлайн згідно з формою дистанційного запису.
Отримувачу слід мати з собою оригінал паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення, довідки про доходи, інших довідок за необхідності. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!